Вітаю вас в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про чат-бот патрульної поліції «Drug Hunters». В нашій студії пресофіцерка управління патрульної поліції у Дніпропетровській області, лейтенант поліції Людмила Копиленко. Людмила Копиленко – пресофіцерка управління патрульної поліції у Дніпропетровській області, лейтенант поліції. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю журналістика та академію патрульної поліції. Виховує сина, хобі – малювання. Улюблена книга – «Володар перснів». Улюблена музика – рок. Людмило, вітаю вас в нашій студії. І я вас вітаю. Оскільки ми з вами вперше зустрічаємося саме у цій студії, так, до цього спілкувались досить довго, тож хочеться дізнатися, ви, власне, за фахом журналістка і все ж таки обрали для себе професію, так би мовити, в патрульній поліції. Коли саме вирішили змінити, так би мовити, свій напрямок роботи, або, можливо, це мрія з дитинства, яка все ж таки здійснилася? Ви знаєте, я спілкуюся з поліцією з 2000 року, бо мій чоловік працював ще тоді в міліції. От, я знаю, що таке міліція, поліція зсередини. От, і завжди співпереживала, тому як правоохоронні органи працюють, як працюють слідчі, як працюють інші правоохоронці. І от уже у 18-му році виникла така нагода працювати в патрульній поліції. Потрібна була людина, яка буде опікуватися пресою, прес-службою. От я туди запропонувала свою кандидатуру, і мене взяли. І от з того моменту я вирішила, в принципі, вступити до лав патрульної поліції і завершила навчання в Академії патрульної поліції. Тобто я вже була обізнана з роботою, знала трошки це все. І для мене було дуже важливо працювати на імідж патрульної поліції. Це була нова реформа в нашій країні. Дуже хотілося бути корисною, тож вирішила, що треба одягти форму. І ви знаєте, я вважаю, що таки ви дуже багато корисного робите для патрульної поліції. Дякую. Дніпропетровщини, тому що, ну, навіть якщо спостерігати за вашими постами в Фейсбуці, ви досить так із любов'ю, з повагою і багато чого корисного розповідаєте. У мене просто власне дуже гарні колеги, дуже прекрасний колектив, про який хочеться писати, розповідати. Дякую. Тож, ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб обговорити новий проєкт патрульної поліції, чат-бот «Мисливці за наркотиками» або «Drug Hunters», який нещодавно, ще в листопаді, почав працювати на території всієї України. Розкажіть, будь ласка, про нього одразу так детально, а потім вже поговоримо. Презентація чат-боту «Drug Hunters» у нас відбулася 9 листопада. Презентувала його в Києві заступник начальника департаменту патрульної поліції Білошицький. Він розповів журналістам, для чого це було створено. Ну, в принципі, для чого було створено? Для того, аби ми могли оперативно реагувати і виявляти тих, хто розповсюджує наркотики, так звані закладки. Адже, ну, ця проблема, вона існує вже давно, і це все актуально не лише для Дніпра, це актуально для всіх великих міст і навіть для провінції. І патрульна поліція, вона запропонувала такий варіант, коли громадянин може у разі виявлення, коли він став очевидцем розповсюдження наркотиків, коли він бачить, що хтось робить закладку, чи хтось, наприклад, шукає закладені речовини наркотичні, повідомляти. А як це зробити швидко, оперативно? Для цього був створений чат-бот. До того ж, все це відбувається анонімно, не потрібно в
вказувати свої якісь персональні дані. Тобто, якщо ви стали очевидцем, ви, якщо приєдналися до нашого чат-боту, ми про це писали, як це зробити на нашій сторінці у Фейсбуці, ви просто приєднуєтеся до нього, вказуєте населений пункт, де ви перебуваєте, адресу, за якою ви помітили ймовірного зловмисника, і місце, де може бути, на вашу думку, схована закладка. Там це лавочка, труби там, чи якесь біля смітника, біля дерева. Краще, звичайно, якщо це буде візуальна інформація, ви сфотографуєте нишком, скажімо, людину, яка це вчиняє, яка, ви підозрюєте, що вона ховає наркотики. От, і або ще передасте свою локацію, там, де це відбувається. Обов'язково це надходить в чат-бот, наша чергова служба приймає ці повідомлення і одразу туди спрямовує екіпаж. Найближчий екіпаж туди приїжджає. Такі випадки у нас вже були, коли ми виявляли і самі сховані наркотичні речовини, і людину, яка було кілька людей, які шукали закладки, і їх затримали. Тобто вже є такі ситуації, коли дійсно чат-бот, от запуск його допоміг. Останній раз це було у нас 13 грудня, надійшло повідомлення з чат-боту, було чітко, людина, було чітко вказано адресу, було надіслано відео, де було видно людину, зловмисника ймовірного, і патрульні приїхали і затримали, і так дійсно в нього був сліп-пакет з наркотичною речовиною. Мені дуже цікаво, оскільки усюди анонсується, як ви сказали, що чат-бот анонімний, ну, власне, в чат-бот, так би мовити, ми пишемо з власного номеру телефону. Ну, хто побачив такого правопорушника або побачив закладку, він пише зі свого номеру телефону. Чи цей номер телефону не відображається для патрульних? Ну, взагалі інформація ця нікуди не виноситься. Те, що надсилається, це все зберігається лише у нас і нікому нікуди не передається. Тобто для нас важливо реагування швидко виявити, аби боротися з таким явищем, як розповсюдження наркотиків, ми можемо сподіватися лише на допомогу населення, на допомогу в рамках community policing, коли люди бачать правопорушення і допомагають нам виявляти його. Лише таким чином ми можемо подолати, тому що таке явище, тому що інколи все ж таки у поліції не вистачає людського ресурсу бути везде і всюди сразу, як кажуть. Ми не можемо, по суті, ми обслуговуємо виклики, а патрульна поліція, оперативна служба, вона швидко реагує на такі повідомлення. Ми можемо приїхати і дійсно. У нас просто за цей рік, от хочу акцентувати на тому, що патрульні дуже багато виявляють осіб, які зберігають, перевозять наркотики або їх розповсюджують. Тобто, дивіться, у нас є кримінальна і адміністративна відповідальність за розповсюдження наркотиків, так, там в залежності від їх обсягів рахується. Коли патрульні виявляють, вони обов'язково викликають слідчо-оперативну групу, і от слідчі вони вилучають ці речовини і потім з'ясовують, ну, який обсяг, який їх об'єм, і від того вже залежить, яке буде покарання – кримінальне або адміністративне. Так от, за статтею 309 Кримінального кодексу України, це незаконне зберігання, придбання, перевезення, пересилання наркотичних речовин без мети збуту, у нас з початку року виявлено 1250 таких випадків. Це на території Дніпропетровщини, так? Дніпра. Загалом Дніпра. І за статтею 307, це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання наркотичних речовин чи збут наркотичних речовин, 41 випадок. Тобто цифри говорять самі за себе. Патрульні дуже багато роблять в цьому напрямку. Звісно, подолати це явище ми повністю не можемо, але ми робимо свій вклад. Скажіть, будь ласка, от, наприклад, у випадку того, що людина побачила ймовірну закладку, так, їй краще все ж таки написати в чат-бот або телефонувати.
От, ну, дивіться, давайте порівняємо. Тобто, може людина зателефонувати на номер 102 або, власне, написати. Дивіться, чат-бот. Я нещодавно спілкувалася з людьми, які не знали про існування чат-боту, і я їх запитала про те, чи б зателефонували вони на спецлінію 102 у випадку, якщо побачили, що роблять закладки. Сказали, навряд чи, тому що дуже довго дзвонити, 102 інколи буває дуже перевантажена лінія, тобто там треба повідомляти персональні дані, а я поспішаю, а я не хочу, щоб не хочу давати знали. Показання, а я не хочу, так, людина щоб мене хоче знали, я хочу, кажу, анонімною. Так, нам ще тут жити, ще це хтось про це дізнається. От ми побоїмося, що це буде якась реакція з боку цих людей, які розповсюджують. От. І тому, як варіант, чат-бот – це швидко і це анонімно. І це і зручно для людини, і зручно для нас. Людмила, а скажіть, будь ласка, наприклад, якщо людина повідомляє про правопорушників, тих, хто роблять закладки, так, або про наявність закладки такої, то чи може поліція патрульна зв'язатися потім з нею для того, щоб уточнити якісь деталі? Або це, ну, відбувається, ну, дивіться, в чат-боті, відбувається можливо? В чат-боті спілкування, да, спілкування якось, відбувається, уточнюється, куди люди відповідають, кажуть, куди хто пішов, от десь вони там знаходяться, там ймовірні ці зловмисники. Тобто нормально. Але ви знаєте, є такий недолік, тому що люди стали на початку, тільки запустили чат-бот, вони стали присилати дуже велику кількість фотографій, там своїх здогадок, ось десь там, ми знаємо, десь там може бути там закладки. Хочемо ще раз нагадати, ми хочемо, намагаємося вам донести те, що треба в цей момент, коли ви бачите, що вчиняється правопорушення, ви підозрюєте, що ця людина робить закладку, бо це видно, ну, дійсно, от, в цей момент і повідомляти про це. А то, що вислали там фотографію парку Пісаржевського, з, наприклад, от ми думаємо, що от там за кущем буде закладка. Ну, ми ж не можемо їздити і перевіряти всі кущі, ну, вибачте. Ну, тобто саме в момент правопорушення, щоб ми могли знайти одразу і найголовніше затримати людину, яка це робить. Тобто відреагувати саме в той момент, коли людина це бачить, зі закладку, наприклад. А скажіть, будь ласка, от, наприклад, випадок такий, що я, наприклад, чула, що знайомі знайомих от розповідають, що начебто в їх під'їзді хтось там в якійсь квартирі займається і розповсюджує наркотичні речовини. От в такому випадку, чи є сенс писати в чат-бот Drug Hunters, чи телефонувати, от, можливо, ось такий випадок з життя? Чат-бот Drug Hunters якраз створений для того, щоб виявляти закладки. Дивіться, якщо ви підозрюєте, що ваші сусіди там якось причетні до розповсюдження наркотиків, ми, патрульні, не можуть прийти на виклик і вдертися до приватної оселі. Ми не можемо. Це нам не дозволяє закон про Нацполіцію. Аби ми могли це зробити, це потрібно рішення слідчого судді, прокуратури, аби ми могли зайти. От, тобто, якщо ви підозрюєте, що хтось із ваших знайомих займається розповсюдженням наркотиків, ще щось, будь ласка, ви повинні звертатися з відповідною заявою до вашого дільничого або взагалі до відділку поліції повідомляти, якщо у вас є дійсно якісь докази, а не просто, ну, я так вважаю. Зрозуміло. Тобто, власне, ось цей чат-бот мисливців за наркотиками, він створений саме для закладок. Зрозуміло. Це взагалі єдиний офіційний чат-бот патрульної поліції?
Ну, це в нас вперше такий чат-бот, так, запрацював. Так. Можливо, ви знаєте історії досвіду інших країн по роботі з такими чат-ботами, так? Можливо, такий же чат-бот є в Європі, в якихось європейських країнах, які чесно кажучи, дуже гарно працює. Не досліджувала цю історію, але там просто взагалі за кордоном більш така робота налагоджена, взаємодія суспільства з поліцією. Не один раз були такі, ну, знаю інформацію від знайомих, друзів, які побували і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. Тобто там взагалі інше відношення як до поліції, до правоохоронних органів, так і до свідомості взагалі, коли люди бачать якесь, як вчиняється якесь правопорушення, вони одразу про це повідомляють. І так кричуще це не робиться на вулицях, як інколи буває у нас. Угу. Коли у нас люди знімають навіть на телефон, коли шукають закладки, викладають це до соцмереж, тим не менш, ну, ніякої реакції з боку тих, хто це робить, це вчиняє правопорушення, немає. Угу. Ну, да, згодна з вами, що, власне, в європейських країнах, наприклад, то більш свідомі громадяни і, ну, і так, більше, ну, повідомляють, дивіться, так, така і була... самі спостерігають більше за ситуацією, така історія, щоб не було правопорушення. Розказував патрульний мені про те, що звернувся до них небайдужий громадянин, коли вони їхали проспектом Богдана Хмельницького, і сказав, що там в парку невідомий, ну, ймовірно, шукає закладку. До нього так, інформація була правдива. Патрульний підходить до цієї людини, яка сидить і шукає закладку, сідає от напроти нього і питає, що ти робиш? Він продовжує те саме. Він шукає, тобто люди, для людей вже в цьому стані, ну, які, мабуть, наркозалежні, їм вже все рівно, хто біля них поліція чи просто небайдужі громадяни, їм це потрібно. Ну, так, да, вражаюча історія. Людмило, а скажіть, будь ласка, можливо, вже підраховували, скільки отримували повідомлень в цей чат-бот саме на Дніпропетровщині? Ну, я не знаю, скільки, от не можу сказати точну кількість, скільки було надіслано повідомлень, але приходять майже щодня повідомлення про те, що десь щось... Є. Ну, останнім часом трохи менше стало. Спочатку було багато повідомлень, але я ж кажу, вони були не досить некоректні, тому що надсилалися місця взагалі, де, ймовірно, на думку людей, могли перебувати, можуть робити закладки. Але ми потребуємо саме конкретики, де, коли от зараз, от прямо зараз вчиняється, ви бачите правопорушення, от саме тоді і треба надсилати. А скільки повідомлень ось таких було, які були конкретні, і що поліція могла швидко зреагувати? Ну, близько десятка було таке. Угу. Зрозуміло. Близько десятка, і доводилось нам приїжджати, але, ну, або вже видно було, що там люди побували, швидко забрали і пішли. Угу. От, ну, а в трьох випадках ми виявляли саме закладки, затримали людей. Угу. Зрозуміло. Тобто, власне, чат-бот, я думаю, що якщо люди будуть більше дізнаватися, так, більше, то ми хочемо, таке, аби люди більше дізналися про нього і користувалися. Угу. Зрозуміло. І, власне, навантаженість, напевно, на патрульних, так, ось це дуже, дуже корисно, коли дуже швидко можна зреагувати і, власне, без ось цих зайвих перемовин. Так, так. Насправді так, коли на фотографії видно дещо, і я так розумію, що і локація. Якщо то... локація є, це значно полегшить патрульним прибуття на місце. А скажіть, будь ласка, в Дніпропетровщині, так само, як і по всій Україні, цей чат-бот запрацював з 9 листопада, так? Так? Пілотних, так, областей, так, не було, немає ні, ніякої ні, такої це статистики. Одразу всі... Я знаю, що... У Львові, там був свій чат-бот Drug Hunters, але це не від патрульної поліції було, це від громадської організації. Угу. От, ну, тепер є і від патрульної поліції. А скажіть, можливо, на Дніпропетровщині є якісь такі окремі, можливо, не чат-боти? От я знаю, що
поліцейські офіцери громади, наприклад, от в сільських громадах, самі поліцейські створюють такі чати, наприклад, в Вайбері чи в інших месенджерах, і там, власне, просять населення повідомляти про якісь правопорушення, які відбуваються в цьому місці або селищі. І, як я бачу, ну, багато, насправді, і флуду буває в таких месенджерах, але так. Інколи бувають такі випадки, тоді, коли людина повідомляє, поліцейський офіцер громади виїжджає і, ну, власне, це досить швидко. У нас є телеграм-канал «Патрульна поліція і громада» і «Патрульна поліція Дніпропетровської області» в телеграмі. Ми є до того ж, ну, ми там інформуємо про свою діяльність, про те, що відбувається, те, розкриття патрульними, резонансні ДТП, якщо вони такі є. Повідомляємо, проводимо якісь профілактичні дії, там розказуємо людям, як правильно дотримуватися безпеки, як треба дотримуватися правил дорожнього руху. Ну, то такі профілактичні буваємо, пости робимо. Люди звертаються, особливо коли у нас був період карантину, коли всі сиділи по домівках, тоді було це дуже актуально, люди підписувалися і задавали багато питань, і пов'язані і навіть з коронавірусом, пов'язані, як дотримуватися карантину. От, тобто ми завжди відкриті до спілкування, можете заходити, додаватися і на сторінку Інстаграма, і Фейсбука, і до цього телеграм-каналу. У нас ще патрульні офіцери, шкільні офіцери поліції, вони постійно тримають зв'язок з навчальними закладами, їм повідомляються про те, що відбувається там в школах, є які проблемні питання, там завжди на зв'язку, тобто, ну, спілкування є, в принципі, з громадянами. От. Давайте ще раз зазначимо, як знайти Інстаграм, Телеграм-месенджери, патрульна поліція громади, завжди, яка назва? Ми, так, ми завжди підписані просто «Патрульна поліція Дніпропетровської області». Угу. Цю назву можна знайти як у Фейсбуці, так і в Інстаграмі, так і в Телеграм-каналі. Зрозуміло. Тобто можна підписуватись і так. читати новини, так. і бути в курсі всього. Так. Можна задавати там питання. Угу. Ставити «Патрульна поліція і громада» ще є такий канал, телеграм-канал. Туди люди також можуть додаватися і ставити питання, якщо якісь існують, ми завжди даємо відповіді. Тобто це, власне, по Дніпропетровській області, так. не лише Дніпро. Так. Добре, Людмила, ми давайте повернемося ще до теми наркотиків. Угу. І все ж таки, от розкажіть, яка відповідальність зараз за збут наркотиків в Україні? Відповідальність є адміністративна, є кримінальна. Кримінальна – все це залежить від обсягів, наявності мети збуту. Тобто кваліфікується слідчими від самих обсягів наркотичної речовини, які вони вилучають. І в залежності від цього є 307 стаття Кримінального кодексу України і 309-та. Там, ну, як завжди, штраф, громадські роботи чи адміністративний арешт, і є ще виправні роботи, обмеження і навіть позбавлення волі. Там багато таких пунктів, які від 3 років і далі. Зрозуміло. А скажіть, можливо, ви знаєте статистику по Україні? Ну, як я, наприклад, готуючись до інтерв'ю, чула, що більше 1 мільйона людей споживають чи збувають в Україні наркотичні речовини. От яка статистика більше? Ну, по Україні я, на жаль, не можу вам такої інформації, ну, можна надати. Області, так. Із того, що ми по області, це також трошки не в моїй компетенції. Те, що скажу за місто, от, як я казала, патрульні, ну, це майже щодня ми виявляємо людей, які перевозять, зберігають наркотичні речовини. От за кваліфікацією статті 309-ї, це без мети збуту наркотичних речовин було 1250 випадків, і за статтею 307-ї Кримінального кодексу України збут наркотичних засобів, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення – це 41 випадок. Ну,
це те, що з чим ми працюємо постійно. А якщо дивитись на статистику, якщо ви аналізували, наприклад, за попередні роки, то збільшується, зменшується кількість от виявлень все ж таки? Ну, це треба було порівняти. На жаль, в мене зараз немає такої інформації. Минулого року у нас, от рік, рівно рік тому, патрульні виявили рекордну кількість закладок, який перевозив молодий чоловік. Там було 603 закладки. Це, мабуть, рекордна кількість не лише по області, але це, мабуть, по Україні це було найбільше виявлення от саме закладок у людини. Так, це було у грудні місяці того року. Тобто, ну, насправді, менше їх не стає. Ми можемо лише робити все можливе, що від нас залежить, аби виявити. Але ще раз хочу наголосити про те, що лише у співпраці громади, населення з поліцією буде результат цього. Коли всі будуть розуміти і бути небайдужими до того, що існує таке явище, як розповсюдження наркотиків. Людмила, а скажіть, будь ласка, можливо, от ви, судячи з того, що вже більше місяця працює саме цей чат-бот «Мисливці за наркотиками», можливо, ви вже подумали, можливо, є такі думки чи обговорення у вас, власне, серед поліцейських, що потрібен інший чат-бот для виявлення якихось інших правопорушень? Як ви гадаєте, чи це потрібно? Ну, ми то можемо думати, але все ж таки це департамент патрульної поліції разом спільно з Нацполіцією розробляє і впроваджує усі ці новації. Тобто, ну, ми не стоїмо на місці, якщо з'являються такі речі, тобто будемо сподіватися, що ми йдемо до правової держави, до того, аби люди могли дотримуватися правил і закону. І свідомо повідомляти, да, і свідомо повідомляти поліцію. Так, повідомляти поліцію. Людмила, я думаю, от у нас, власне, закінчується час ефіру. І давайте ще раз нагадаємо, щоб все ж таки люди знали про цей чат-бот, знали, як туди долучитися. Дуже коротку інформацію про те, як його знайти і як повідомити. Оце такі головні меседжі. Наш чат-бот існує в Телеграмі. Можна просто задати пошук «Мисливці за наркотиками» Drug Hunters. Тобто можна і українською, і англійською? Ні, англійською краще. Англійською. Але дивіться, у нас на сторінці в Фейсбуці є багато повідомлень, є QR-код, як можна долучитися до цього чат-боту. Ви скануєте QR-код і одразу потрапляєте у сам чат-бот. Приєднуєтеся, вказуєте свій населений пункт і далі вже, якщо ви бачите, коли людина розповсюджує наркотики або там шукає закладку, ви повідомляєте про це. Додаєте необхідні фотографії? Так, так. І адресу, де ви виявили, якщо можна, локацію. Дякую вам, Людмила, що сьогодні так детально розповіли про новий чат-бот, який запрацював взагалі на території України під назвою Drug Hunters. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!